Дивися, дитино, поки ще маленька, ти ж бо живеш навесні, ще твоя думка літає легенька, ще твої мрії ясні. Мрія полине з думкою у купці, геть у далекі світа. Крил не втинайся за крилі голубці, хай вона вільно літа. Чи пам'ятаєш ти казку дивницю, як та колись принесла тую цілющу живущу водицю, дрібна пташина мала? Їй не страшні були дикі простори, скелі і хвилі морські. Перелітала найвищі гори, мала крильця та прутки. Хай же та мрія із думкою в купці лине незнані світа. Крил не втинайся за крилі голубці, хай вона вільно літає.